Вітаю, мої любі друзі. Мене звати Дмитро, і ми починаємо пригоди в Хогвартсі. Коротше, Гаррі Поттер, вся оця двіжуха, і ми починаємо пригоди. З чого ми починали, так це, блядь, створювати персонажа. Так, для вас зібрані шкільні, блядь, приналежності, лінійка, там, ручка, ну що там, блядь. Презервативи, це все-таки, блядь, 5-й курс. Ну що, все, коротше, кажуть, що, як вам важливо відомо, указ у розумному ограниченні магії неповнолітніх забороняє використовувати магію лицям, особам менше 17 років вне школи. Так это получается 5-й курс. Ну вони ж там, у них получается, там же якась британська система, там у них беруть. Ну, коротше, чим мені, я так розумію, моєму персонажу нема 17. Так, міністерство, щось там, все ви вже без мене все почитали. Поїхали. Почати гру. Так, так от. Хлопчик чи дівчинка, непонятно. Беремо. А як самому зробити, чувака? Я хочу сам зробити. Охуєнно я, блядь, зробив собі вікно, блядь. Ну то ладно. Так, буде у нас покоцаний хлопець. Отака у нього була якась болезнь. Непонятно. Буде у нього бров, у нього взагалі не буде бров. Тому що він горів. Що, бляха, ну я хочу це що також якось щось. Ладно, коротше кажучи, форма бровей, її немає їх взагалі. Я ще хочу іншу ету зробити. Ти поняв? О, да. Їбало в нього буде трошки. Ні, не таке, треба Ні. Окуляри будемо йому робити? Отакі, да, щоб, ну, непонятно було. Чи отакі круглі, як у Гаррі Поттера? Да, це отакі будуть. У нас буде Гаррі Поттер, тільки дуже-дуже уставший. О, все. Так, робимо. Так. А що тут? О! А? Ні? Таке не канає, да, така хуйня? А що, тільки отакі прически, да? Тільки такі от кольори. Так, ні, мені не подобається, я не хочу. Мені не подобається. Це я типа чувака роблю чи бабу? Я щось не можу поняти. І що це буде, блядь? Я не поняв, це, ну чувак чи жінка? Ну то добре, так, робимо отакі от. Оп, диви яке. Щось з радіацією зв'язано. Отут щось. Ага, це щось якісь... Ну да, отак от зробимо. О! Взагалі, щоб жорсткий чувак був. Тільки мені трошки не подобається його вираз обличчя. Вибачайте. Так. Такий треба, щоб, ну, прямо безпризорна дитина була. Але дуже розумна. Безпризорна. Оце дуже схоже на безпризорну людину. Так. Що там оце у нас далі? Поїхали. Історія легко, нормально. Тон, второй голос. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Ні, ну це ж ми пацана робимо, чи що? Волшебниця, волшебник. Ага, ні, ну у нас волшебник. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Да? Я те зрозумів. А що, отак от є. Тільки такий голос, да? Я не можу більше. Нічого, да? Тут. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. Ага, я можу зробити I'm отакі, eager to get to Hogsmeade. А ну. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Ага. Нічого не понятно. Ну, дуже цікаво. Так, давай. Надо поїбатися трошки. Давай. Ну, сука. That was quite something. Так. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about.
Ну що? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Ну давай I am такого. indeed a student, but that was quite something. А ну. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I believe I'm Ага, really going так, to enjoy this class. ім'я. Ім'я у нього буде... Павло. Павло у нього буде... Павло Біндеренко. Так, все, поїхали. Ні, я не хочу. Я хочу збалансовані, це типа почти що тяжко. Я отак от. Да? Чи що? Поїхали, да? Чи отак от? Ну давай отак от, добре, все. Ну то поїхали. Поїхали дивитися, що там, як там, куди там. Є своя самоходниця. Коротше, ми It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. Професор I presume Зіг. you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Да, професор. I'm quite sure I've never seen anyone take Треба so сказати, що я quickly перший to a раз second-hand бачу, wound. щоб настільки You'll be a force to be хтось... reckoned Коротше, with я when you get пиздатий там вундеркінд. Thank you, Professor Fig. Дякую, I професор appreciate you Фіг. working. Але у мене бровей немає, я таких не начарував собі їх. Eleazar! Да-да. George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your Жорсткий findings. такий хлопець у I've нас вийшов, operated to more да? vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Oh, of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages Я since ніхуя I've не been можу to the поняти, як castle. його буде ще розподіляти, він же Would вже be на good п'ятий to курс, see the ну, old типа їде. pile Він of же rocks. розподілений повинен бути. Ну я просто пам'ятаю, там в дитинстві дивилися цього ж Поттера, Гаррі. І там же ж, оп! Це він буде, типа, ти понял, це сам. Invisible Forces. Погнали. Опа! Хуяк, ніхуя собі його викрутило. Ти бачив, ви бачили цю? Та щоб ви розуміли, стоїть на високих, не на середніх настройки, а на високих. І все одно, дивіться, яка хуйня, блядь. Якісь, блядь, замирання, якась, блядь, сирність, щось, блядь, пропадає, щось, блядь, якась, ну, що, погнали. Glad I caught you Сова before вообще you в left for ахуе. Scotland. Нема, йобаний в рот, блядь. Just barely. And who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Коротше, чувак вахує, оцей Озрік каже, що їбануться нахуй. Ти вже, блядь, здоровий долбойоб, блядь, тільки в школу пішов. Він каже, блядь, дядько, мене мама пила, батю пив, I dare say it's one of the reasons кинув he's на мене risen so утюг, far at блядь, the розпечений. ministry. Це пів'єбала спалили, блядь. Це, блядь, це дядечка. Мене приютив і щас у нього вже. Опа, це хто? I have. Opinions differ as to how Ranrock. great a threat Ranrock А really хто це is. такий, Ранрок? Although I've yet to convince Opa. my colleagues at the ministry, I believe he Opa. is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities.
Before I could respond, I received this. Так, It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Вот так от я, Ну, давай. получається, ще й, блядь, з головою не дружу. Якесь свічення я бачу. Воно, бачиш? Ще не бачите? Опа! Все, ніхуя собі. How did you... Wait! We did... Все. Получається, да? Чувачка того єбануло? Ніхуя собі, блядь, віч. Сова, съебайся нахуй. Так а що чувака того? Так, ніхуя собі розвали, блядь. Єбать, дітки. Давай вирулим нахуй. Погнали. Єбать, нормально воно. З'їбалося. Я охуєвший з графіки, я вам серйозно кажу. Оптимізації з графіки, блядь. Ти шов нахуй, ніхуя собі підораску. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. Що таке? Чого ти постраждав, дуже? Ну що, What погнали? happened? Poor George. От що це за I хуйня, can't блядь? believe he... Я їбу нахуй. What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Вот такое. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Коротше, викинули, вони вообще, блядь, в ахуї, не розуміють, де, що, як, що взагалі відбувається. Мені не подобається оця хуйня чорна. Зараз подивимося, може воно там розвідніється якось. Якого хуя воно взагалі, блядь, оце, блядь, така хуйня? Ні, вже нема, пропала. Ні, є, диви, блядь, сука. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Ну, пішли. Дід каже, що треба, коротше, подивитися, що, де, як, куди. І нахуя саме Where do you головне suppose your wife запитання, got the нахуя. port key that brought us here? Ну, пішли. A good question. О, паркур. Miriam spent Так, years це ми- searching for я evidence вас of a поняв. long-forgotten form of ancient magic. Ну що? Ancient magic? Ancient Yes, Magic. a powerful magic wielded by a rare few. Ти бачив, що це за хуйня? Seems to have been lost to time. Це на ПК, щоб ви розуміли. Hogwarts Castle was Кажуть, built що by на and is плойках, на itself a хуйойках нема stronghold таких of that хуйні. ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, Роздобили цей but портал, I am але я certain впевнений. it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Пішли. А чо дід нормально вдягнений, а я як долбойоб, Sir, блядь. why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding Parkour. world. Spoke of Ніхуя the не good it could паркуристи. do. But magic is no different than any power. Єбаний в рот.
What really matters is the one who wields it. Дід, давай, пішли, блядь, щось, блядь, ну, рішати. Хватить, блядь, пиздіти. Що? Is that ice? It's not cold enough here. Айс, це, It блядь, appears to be a sort чари. of enchantment. Це чари і магія. Someone wanted to block this path. Ice. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Ляп, все, о, нормальок, все. Єбашим, пішли. Excellent. Чікс. Пішли. Оп. That was a bit rougher than I Чао. expected. Your one work's improving with Немає every там cast. якось. О, опять, Thank you, диви, sir. бля, що за хуйня. Я хуй його знаю, блядь. Віж. А чайку можна в'їбати? Тут, блядь. Хуя. Фу. Up Лазери there. якісь хуяри. Що ти кажеш? От сюди? Ну пішли. Пішли. А! Ти бачив? We're close now. It's just ahead. Та пішли, я просто це саме там граюся. Мені нравиться, як воно горить, блядь. Ніхуя собі. Церква якась. Стара англійська церква. Чи шотландська. Steady yourself. Щось, блядь, попахує Dark Souls, да, якимось, блядь, чи якось хуйньою. Да? От, диви, ну що ти за хуйня, блядь? Чорна, нахуй вона мені надо. Пиздец. Пішли, професор Фіг. Якась Almost хуйня, there. хлопці. Дівчатка, ну, похуй, будемо йти. Далі. Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here Ви for думаєте, a що це reason. такий дом? Let's have a look around for anything that Воно seems церква. out of place. Ну вам видиш. Патрони безкінечні, я так розумію. Так, що? З помощью портала професор Фіг і я перемістилися на віддалену, блядь, до віддаленого Одесу, блядь, який знаходиться у Шотландському нагір'ї. Нам треба, получається, все ізучити, всі таємничі руїни. Ну, давай. Так, воно щось розкажуть. Воно там Болдор сидить, дивиться в дудку. Professor, Исследуем. it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Ну і що далі? Все? Изучив чи ні? Професор, ти изучив? Ох. Нічого нема в кувшинах. А, ну воно, диви. Оп. Professor, this statue. This may have been his home. The statue. Professor. The statue. Пішли. Подивимось, що, де, коли. Банки позалишали, блядь, заїбали. Так, а That воно і тобі і enchanted портал, да? crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Ну іди сюди. Старий! Діду, ти бачиш, що за хуйня твориться? Що за хуйня? How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Так, за допомогою порталу і я, ну це може ми читали. Що треба? Похуярити його чи що?
І що? Ага, опять, ну, треба щось. What in Bля. Merlin's name? Ти що, О, бля. Godric's heart. Годрикова серце. Where are we? I don't believe it. Так, ти поняв, бля? Когось треба розбудити. Якогось гобліна. Ага, оцього, давай. Просипайся. Добрий день. Добрий вечір, добрий день. Я хотів би картку універсально відкрити. Добрий вечір. It can't be. Шокамбі. Каже, Just це a не може moment. бути. Ooh. Каже, зараз, почекайте. Я хочу стипендію собі оформити, щоб на Приватбанк капало. Капуста. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Добрий вечір. Здравствуйте. Vault number 12, I presume. Нахуя нам 12? Precisely. The key? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Опа. This way, then. А жіночка така була у нього цього професора. Stay close. Загадкова така. Ну, пішли. О, вагонетка яка, ніхуя собі. У них ніхуя не помінялося. Це, я ж так розумію, кінець 19 століття. Десь, ну, судячи з одягу, який на наших Keep your черевиках. hands inside the cart if you don't wish to lose them. Нахуя їм щось? Ага, ніхуя собі, блядь. Не дуже, блядь, комфортно, мені так здається. Ну то поїхали. Давай попиздіть. Тупо опять щас пиздіти будемо, да? О, погнали. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The Goblin vaults you see bankier. now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll Коротше, у take a нас breath. свій був персональний вход. That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? А далеко нам ще? Vault number 12 Сейф was номер commissioned 12 shortly був after орендований Gringotts was founded вскорі over після 4 основання centuries Грінготса, ago. It resides біля in the 400 deepest років part of the назад. bank. Він знаходиться, We've quite a коротше, distance to go. в жопі нахуй такий, що ви їбанетеся. Через 5 годин. Інтерсіті, Київ-Дніпро. Добрий вечір. Ніхуя собі. Vault number 12, долбоєб. Vault 12. Momentous day. on your way. А, це я понял, це метод. Ну, ви понял. Поліція, міліція, поліція. Бажаю здоров'я міцного. Всіх вам негараздів у житті. Всього вам найгіршого. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Каже, що непонятний отой був чувак в формі. Що в нього світилася пов'язка, як світилася на драконі, та світилася, блядь, оця хуйня ключик Here we цей. are. Футляр, точніше. Щось непонятка якась, блядь. Попахує під підставою галімою, блядь. Ну, пішли. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. Ай-яй-яй. In that time, no one has visited Vault 12. Until today. Відкривай. Коли ж повинні ж були прийти.
там грошей залишили, да? Ну, типа, що я там, типа, такий загадковий. Thank you for your help. Насправді це все, типа, ну, коротше. Ну і що? А гоблін так і буде тут стояти, да? Ну, пішли. Здравствуйте. Що тут, де тут? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Добро, плюс. Дякую. Professor, that was certainly unexpected. Let me Так, воно think. тяжкі якісь. There must be something here. Та ну давай шукай, ну що, something, Revelio, щось perhaps. повинно було, заїбали, блядь. Revelio. Хуєріо, Yes, блядь, a пішли. revealing charm. No time like the present. Да, да. Let's see what Так. we're missing, shall we? Давай. Ready your wand Опа, and Ревеліо. Що? Зафіксуйте свою паличку з помощью. Ага. І що? А, ні, це я проїбав, да? Оп, ніхуя, я тебе поняв. Ти ще ніхуя не поняв. Ну погнали. Тихо, блядь. Ревеліо. Оп. Я поняв цю шнягу. Пішли. Пішли. Поїхали. Отакое. Все, Ревеліо. Revelio. There! I saw something. Де? Move a Yeah. bit closer and try again. Що? Опять Ревеліо? Оно, ти бачив? A door. Well, that's a start. А що тут? Ну, There's that диви, symbol золото, again. що можна ж йобнути, блядь. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. Ревеліо. If what you can see Вот так reveals the way жила-была. forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Та ти Lead що? the way. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Ну, пішли. Ревеліо. Оп! Lumos! А я теж так хочу. This is no ordinary vault. I Revelio. suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do Op. you think this is some sort of Op. test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Я тебе зрозумів, діду. Каже, тримайся біля мене, тому що, блядь, непонятно, що там за хуйня, блядь. Темно, ніхуя не видно, блядь, що, де, як, непонятно. Лампочки попиздили всі. I see something up Опа. ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Revelio. Хуєліо. Опа. Все? What happened? Нічого, When I вон moved towards the чувачок. glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. Яка стать? What statue? Ой. I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Оця? Це типа статуя, да? Ага. Ревеліо. I presume this is what you Опа. saw reflected in the floor. Да, It так is. воно і єсть. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait, when you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Давай. Так, все, це так будемо типа вшити, я поняв. Люмос. Вжух. Вжух. Так, давай, Люмос. Ага. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. Це It типа does follow the light. синхронізувати треба, мені так здається. Так. Я. Ну, блядь, це так понятно. Ляп. А з цим, наверное, махатися треба, да, буде щось? Чи що?
Да? Будемо рухатися? Ах ти, скотиняка. Ах ти. Оно, диви, що робиться. Фух, все. Махаємося. Ляп. А є якась бомба? Вот я тоже хочу левиоса. Ты понял? Нихуя не понятно. Все. Stay close! Да не ори, я так нормально чую. Заебал. Нам от туди. Дядя. Де професор? Professor! Все. Professor Fig! Спекся. Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? Там була якась хуйня, вона світилася, я думаю, що її можна... The wisps of magic seem Дібрати. to be leading Ой, us. а що це мене з'їла якась хуйня? Ладно, пішли. Пішли за оцими світочками. Так. Оп. Ah, that's where they're leading. Ah. The glow again. Оп. Revelio. I suppose I'm on my Опять. own this time. Ну давай. Lumos. Один. І два. І третій. Давай сюди. Ага, отак. Розвертайся. Це, я так розумію, треба, щоб воно встало. Оце, блядь, зробило оце дійство. I need to align the Ага. statues with their Один. reflections. Так. Два. Я ніхуя не можу понятно. Три. І ніхуя. А, ти понял, що вони... I'm gonna have to саме. fight my way out of here. Оп-оп. Все. Бо ти нахуй, ніхуя. Вот такое, все. Так, утримуєте Q. Ага, окей. Он на баш исполняет. Вот так вот. Тут цветы тоже проскакивают. Lumos. Опа, люмос. Ну, пока так собі. Куди? Опа. Щось новеньке. Пішли. Revelio. Бабалео. Та професора Фіга все. Спікся, професор Фіга. Куди, що, нахуя, що, де? А що таке, що в мене красні веки? Ладно. Тепер сині. Так, якась... Да? Чи що це? Давай, бери. Похуй. Угу, давай. Бальзамчик такий.
А воно і There you професор. are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder... Інтересно. Цікаво, що буде, якщо вилити цю хуйню туди в чашу. Оп, диви. Follow my lead. Ти б окуляри зняв би спочатку. Опа. Опа. Бачиш, які? Магічні колдуни. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge. And the responsibility that accompanies it. Ай-яй-яй. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be... Опа! Ніхуя собі. Це якийсь гоблін. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's Vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Оце чувак. Оце злодій. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. А так, що нахуй, блядь. Бачиш, які в мене наплечники, нахуй. Ніхуя собі. I have no patience for traitors. Гоблін-ублюдок. Now, where were we? I'm not giving you anything. Махаться б. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Опа! А гоблінові паличка, виходить, нахуй нужна, да? Ніхуя собі вони жорсткі. Я думав, вони тільки банкіри там хуярять числа. Дебет з кребетом зводять. А от і все. Тобі яка хуйня встала. Шо ти нахуй, їбать? Залупа, давай. На-на! На-на! Та тікайте, блядь, заїбали.
Професора сковав страх. Він охуєвший. Валимо нахуй сюди. Все. Ото, блядь, на... Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by Це my наплечники magic. якісь такі круті, прикольні. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Опа, тут тур. We have a sorting ceremony to get to. Погнали. Що, все получается? Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Воно школа. 19 середня. Хогвартська школа. Паровоз, сова, все як надо, короче. Вот такое вот. Це получается ангар для підводних човнів у них. Хогвартс, заповіт. Чи що? Да, заповіт, ні? Ну, коротше, буде заповіт. Ні, ніхуя. Заповіт. Та похуй. Коротше, буде заповіт. Мені подобається Хогвартс заповіт. Ну, от така хуйня, друзі. Да, от так ми починаємо. В углу. Appropriate. Так, воно. Now, Дивись. I need to study this locket as soon as I contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Погнали. О, розпродільча шапка. Ти, сука, гнида. Сразу бачу, видно, що не хороша людина. Сразу видно, сразу, сука. Phineas, Nigellus, Black. Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever Rumors. patience I had left. Каже, If you're lucky, якщо у вас they є might still be able to якийсь get you шанс sorted пройти this розподілінь, evening. короче. Все. I'll be in touch. Поговорим в другой раз. Буду старатися українською, але я не співаю перекласти. Так що буду російською читати. Хуйово, що блядь, вони українську мову не випускають. Заїбали, Professor блядь. Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just Добро in пожаловать, вы time. как раз вовремя. Have a Присаживайтесь. На тобі шапку, сука, заїбав. Ну що, це зараз вона, типа, блядь, відправить куди там, да, там, кого этот, блядь, Гриффіндор. Yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Я работав, блядь, у мене мати би хвора була. Certain expectations. Так, ну да. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare Хогвартс you может for немало дать усердным challenges ученикам, а знания, outside полученные в the классе, classroom подготовят as well. к трудным задачам за стенами. I wonder... Любопытно. Я что-то чувствую в тебе, некую черту характера. Какую I же? detect something in you. A certain sense of... what is it? Сейчас мы выберем.
Отвага, вірність, амбіції, любознательність. І що ми вибираємо? Лояліті, типа, любознательність. Отвага. Ну нахуй она нам надо. Давай. Верность тоже такая хуйня. Амбиции. Ну это, блядь, ну давай любознательность. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind. Quick to learn. Ума тебя не заменяет. Ты не теряешь ясности мышления. Короче, ты охуенный чувак. Пиздатый. Когтевране. Творческим было смыкалкой находчивостью. А я не хочу когтевран. А ну другой давай. Оце що. Своей хитростью, большой амбицией и жаждой власти. Студенты Пуффиндуя известны своим... Что, це криса чи що, блядь? Преданность трудолюбием, отвага, храбростью и благородством. Ну давай когтевран. And you've a ready mind. Quick to learn. Да? Когтевран, да? Погнали. А то, блядь, скільки там серій про цей, блядь, Гриффіндор розкріпали. Єбать, що це за хуйня? Фрізи якісь. Диви, що воно твориться, блядь. Я їбу, блядь. Що то вони заїбали для ПК? Ніхуя не оптимізують. Все, плюс наш Hogwarts Forever, все заєбісь. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Ай-яй-яй. Enough. It's Тихо, not as можно though подумать, I've я запретил banned себе это flying вообще, хотя altogether, еще не поздно. But don't tempt me. You are here to focus on Ученики your обязаны прежде всего academic думать об futures. учебе. I'm sure you will have plenty to do before classes Что ж, begin достаточными tomorrow. занятиями у всех наверняка еще масса дел. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin Такой tomorrow. пидорас, да, директор такой, ну такой, гниловастый. Типа съебались нахуй. Может, похавали, посидели бы, пир же все-таки. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Говорит, As пойди I was экскурсию saying, проведи. I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As deputy headmistress, it is Моя my почетная distinct обязанность honor to заместителя show you директора to your проводить вас в common вашу room. гостиницу. Right Ой, блядь, this way. гостиную. Нам сюда. Пішли. Що там, де там, як там? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. От такой. Скажи, що я умний, Well блядь, done. як вудка, сука. Now, go on in and get some sleep. Виспаться. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Нема Thank ні you, кінтов, Professor ніхуя You're оце welcome. поняв. Ну, щоб I там... hope you enjoy your там first night ж. at Hogwarts. Sleep well. Дякую, на все добре. Хороша жіночка. Ото підарас. Сюди, бородкою, блядь. Блек. Сразу, ну, видно, що погана людина. Ох, ніхуя собі. Це в мене, блядь, отдельна каюта. Не отдельна каюта. Є у мене напарник. Мікроскоп, щоб що? А, це не мікроскоп. Я так розумію, вікна вони не відчиняють. Ох, йобаний бобаний. Це що у нас тут? Це типа бриться, вмиватися, ванни нема, туалет, блядь, нахуй, на 18-му поверхі. Ну, зато все магічно. Appleby Arrows. Щось там, ну, коротше, пішли. Вчитися. А, єбануться, така, блядь, гра, Гаррі Поттер. Hogwarts Legacy, блядь. Дивись, який, блядь, у мене чуха. Ох ти, йобана в рот. Коротше, блядь. Оце я так відображаюся. А якщо я спиною стану, да? Ну це так, звичайно, так зеркала і працюють. Правильно, я так розумію? Ну так треба дивитися в дзеркало. Ну коротше, блядь, ну це, блядь, така шляпа. А не гра. Хуйня галіма. Ладно, ну ми будемо приходити, бо що це щось модно. Пішли. Це мої тут, я так розумію, однокамерники, блядь, сука, живуть нахуй зі мною. У цього навіть, блядь, драбини нема, блядь, типа, щоб залізти, блядь.
Один залізе і все, нахуй. А це, блядь, хай паркуром займається. Ліжко, я так розумію, кам'яне? Ну то так. З камінчиків. Ну, блядь, вони маги, вони жорсткі, нахуй, сурові хлопці, блядь, хулі, нахуй. Пішли нам наверх. А що внизу? Я не хочу зразу наверх біжати. Така музичка, блядь. Сука, блядь. Пішли. Вечір добрий. О, може щось спиздити щось. О, мітьолка, диви яка, блядь. Хуя собі, блядь. Може щось йобнути у них тут щось тут якось, блядь. Ні, не можна. Це типа башня, да, у мене тут? Я в башні живу. О! Туалет типу сортир. Грязно тут же, я так розумію. Диви, бля, ванну ніхто не миє, бля. Йобані, сука, бічі, сука. Диви, йобаний в рот, блядь. Піздець, нахуй. Нема такого, щоб помитися. Оце що? Вимикай воду економ, блядь, дебіл. Піздець, нахуй. Це, блядь, ну це ж їбануться, нахуй. Це, блядь, нахуй, де свині не будуть їсти з такої хуйні, блядь. Ладно, вибачте за мій французький. Пішли. Хоч воду позмиваємо, блядь. Це ж, блядь, чарівники, блядь, воду не вміють змивати. Ладно, похуй, пішли. Так. Наверх, значить наверх. Угору. До знань. Будемо. Якось. Коротше, до знань. Опа! Мені потрібна нова палочка. Мені нужна новая палочка. Но когда так хочется предлог снова что-то зайти в лавку мастера Оливандера. Наверное, когда начинаешь учиться в Хогвартсе. Короче, я не буду тут, ну, переводить эту шляпу. Смотрите сами, как бы, ну. Саманта Дейл. Привет. Хочу его идеально разместить, чтобы ему понравилось. Но никак не могу подобрать такое место. Кому ему? Golden gobstones. I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home, and I so want him to feel Привезла бодяги росток, Dittany is amazing, чтобы он здесь isn't it? прижился. И наворачивает, So что much она healing power in необычная. such a little plant. Навертает. Ну, I've давай, a bit of a окей. thing for Плюс. plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Я уже Nice to понял. meet you, Там Samantha. написано было. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches Профессор about Фиг theory, загадочный it seems человек. to know a lot about Он practical преподает magic. теоретический предмет, но похоже, что-то там, короче, он... Ох. Да не будем He сознанку, did я teach не me a few знаю. things before term, but that's all I can tell you. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Та я нормально там все это самое. Так, мне казалось, пофіндуйці люблять. Так я пофіндую? Схуяли я пофіндую? Так, мені казалось, що я Affinity for пофіндую. herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. А что многие ученики самостоятельно выращивают? Ингредиенты? Прикольная у вас школа. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. Да, более того, And I профессор, don't короче, think Чарук нам Professor дает Sharp, our potions master, cares where you get your работку ingredients, иногда. as long as Мы your brews are all perfect. ездим по адресам и оставляем конвертики такие волшебные. Было приятно, It was nice to спасибо. meet you, Samantha. Буду знать. Good luck with your Dittany. Все буде добре. Thank you. Да, And good luck to you да. too on your Так. first day. Чао, бейба. Ну, це от така хуйня. Можна похавати, так? Взяти. Ну, так, от поїв, блядь. А, ніхуя не поїв, да? Дивіться. Супер-мега гра, блядь, йобаний в рот. Все, я другий раз не можу поїсти. Що, все, типа, з кінцями, да? Я не можу вийти звідсіля, да? Ну, то я так розумію, що так. А що ти? Хто ти? Амід Такар. Здорово, мір. Why, hello. Would you like to take a look? Такі всі, блядь, добрі, нахуй, доброзичливі.
Блять. Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. Добре, блять. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. А я, кстати, So much to be learned from the нікому не те stars. саме, не Also, представляю. there's something about the open air and night Людина sky above the загадка. tower. It's invigorating. О да, благодаря You'll звездам adore астрономия astronomy. тебе наверняка Professor полюбится. Shaw Профессор is Шах очень incredibly knowledgeable. много про нее знает. Ну ладно. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all fifth years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you Quality things telescope. you never К dreamed тому же of. ты никак не представляешь, что I'll see можно you in увидеть class, then. телескоп. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Давай. Ебать вы ёбнутые. Ну ладно. Может там действительно так хорошо у них живется. О, а тут бухнуть можно. Не, нельзя. Я думал, это поняли, открывается. Відкривається это самое. Короче, відкривається глобус, і там бухло стоїть. І ніхуя не відкривається. О, хоч яблуко можна поховати. Так. Що там у нас далі? Що це за хуйня? It's the right moment. О, Гаррі Поттер. Здоров. Тільки такий із ума виживший. Watch this. Диви. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge. Я просто the хотел first перевести, day of обычно class. жутко нервный, как I'm те over it, by вранцы. the way. You seem А ты куда downright calm спокойнее, next чем to многие some из of них. these После твоих characters. приключений на пути And сюда. you survived a rather harrowing trip here. Братуха, знав би ти про моє дитинство, нахуй, про дідом, блядь, про всю хуйню, йобаний в рот, блядь, про нахуй службу. Ти б їбанувся, блядь. Мені цей дракон до пизди, блядь. Так. З нетерпением жду начала занятий. I'm glad to be here. Ready for classes to start. I'm glad to Glad to hear it. hear, yes. Truly, there's no reason to I be nervous. understand. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Мои шутки не всегда Did you say такие. most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. You too, Everett. Он как будто робот разговаривает, мой New персонаж. Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You'd best not keep her waiting. А хто це со мною розговариває вообще? Якщо щоб ми зрозуміти. Де? Хто? Хто за мною, блядь, тільки що базарив? Can't imagine starting a new school this late. Непонятно, нахуй, непонятно. Ну ладно, пішли. Пішли. Що ти? Що ти, що ми, що вони? Це типа хто? Якась магічна жінка. За дверью, каже, чекає. Ти ж не можеш сказати, що вона внизу, блядь, нахуй, I trust you're ready for your first day at під Hogwarts. сходами, I've блядь. been dreaming of this day Я for a long мечтал time. об этом всю свою жизнь. I'm here. Well, Даже you не are верится. here. Ну и все же ты здесь, так что ловите момент. Первый день в Хогвартсе бывает только один раз. Now, in light of your unique situation, Ваша ситуация joining us as a уникальна, fifth ведь вы year, поступили сразу на you'll 5-й need to курс catch up школы. with your classmates Придется догонять and ваших not сверстников в fall учебе. behind. Especially as you'll be Тем более, expected что в to конце года вам complete your придется сдавать OWLs СОВ. at the end of the year. Это что за хуйня? OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type Экзамены of по career you стандартному can have обучению when you leave волшебству. here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Дякую. На все добре. На, Here читай. you are. Це що за хуйня? І що? Ми тепер цей срач весь, блядь, прибирати чи що нахуй? Ніхуя, ну нахуя воно мені надо? What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. А нахуй тоді школа, якщо є... You would be wise to take full advantage. Я не розумію, of this нахуя тоді ж у ця, exceptionally блядь, цей valuable Хогвартс, resource. якщо є така, блядь, хуйнюшечка. Ляп, все. І куди вона, блядь, пропала?
Thank you, Professor. Хвати, бля, What do you сіпається mean it will дурачок keep ззаді. track of what I'm learning? Дякую, да, пішли. Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Щось від мене ця професорка Візлі хоче. This way. Тільки ще не сказала, що. Не The guide will give подобається you мені це. opportunities to practice your magic on this bust. Давай. And see what details the field guide can И шо? provide. Бюст Когтеврана. Этот бюст, созданный в честь факультета Когтевран, находится в высокой башне Когтевран. Там непонятная какая-то... Ладно. А тут создатель Когтеврана, и он вот так вот у них стоит, ты понял? Ну, давай почитаем. Так, задание. Продолжить. Опыт. Испытание. И что у нас там в испытаниях? Страница руководства. Выручай комната. Кончай комната. Бой. Исследование. Страница руководства будемо читати. Так. Зберіть сторінки Хогвартсі. Зібрав. І що? Награди можна. Все, виходжу. Спосібника для магів. І що, як його? Я можу скинутися з башні? Він вже все заїбало, якщо чесно. Чуєш, ну вони тут на нас здорові, блядь, такі, блядь, витривалі, тому що, блядь, прикинь, нахуй, кожен день хуярити, блядь. Скільки тут, блядь? А, ну, не дуже багато. No time to waste. You've classes to attend. Так а мне що, я йду за тобою. Я за тобою йду, ти що, йобнулася, тітка? Ревеліо. А це що? А ну, воно якась цікава інформація нас чекає. Оп, відкриваємо. Ну, і що? Відкрийте, блядь, суки. Ніхуя, не хочемо. Ревеліо! Що це за штяка? Ага. Ага, і що? Типу, я ніхуя не можу поняти. Так, а ну подожди, позачекай. Оп, ти поняв? Ніхуя. Значить тут десь ще повинен бути кубик. А воно, бачив? Та я й пішла на нахуй. Ой, бля, ти мене заїбав. Ладно, пішли. Коротше, якщо що, треба тут щось тут начудити. А вон ще там, да? Да, все нормально. Пішли. Ребеліо! Good timing. Чого? Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Давай, так. Відкрити карту. Відкриваємо. Хогвартс. Це наша бурса. Крило колокольної башні. Нам не треба туди. Нам треба от сюди. Так, сюди. Я тут. Я там. Я всюди. Нам треба куди? Виберете пристройку к бібліотеці. Ну, тобто сюди, правильно я розумію? І що? Щоб продовжити. Так. Ну, оце я. І що? Давай, сюди. Ні, ніхуя. Мені треба пристройка до бібліотеки. А де вона? Оберіть пристройку до бібліотеки. Так, а де вона? Що? А, оно. Ага, так, єсть. І що? Давай, сюди. Я так розумію. Ну, поїхали, хоч ТПшечка є. Ну, це ж професійне. Вибачаюся. Це магічне лише. Не знаю. Хотіли вони, мабуть, розробники все-таки захватити. Я би повернув. Так, що у нас тут? А, це типа отсюда можна з'єбуватись. Я тебе поняв. Я вас поняв. Що такі, блядь, всі ж вийобуєтесь? Ніхуя собі. Це якийсь повар вообще, да? Я так розумію. Ну пішли. Ох! Добрий день. Так, я практикуюсь. Я сирота, мене нікого нема. Our King's Cross station, so to speak. My brothers and I
Що, вокзал? You'll be expected to and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. О, що таке Хогсмід? You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only Живуть all-wizarding village in Britain тільки and is home to an чарівники. І це array of shops and єдина. pubs. You should be able Коротше, to це, find all of блядь, the school supplies you мікрорайон, там, де require живуть, in блядь, Hogsmeade. You чарівники. will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Фу, вершкове пиво, це, мабуть, така дрянь. Що таке захист від темних... Ні, нічого, все, дякую. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. А чого він ужасний? My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Подозреваю, что вы там не просто сказали вещи в Хогвартс, что... We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig Він has ж his мене reasons for просив, щоб я keeping нічого the нікому не details to казав. От himself це я for балабол. now. Ай-яй-яй, а от і він. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of От такі, от spellcasting. так ось. I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it Каже, seems. що я таки пиздатий, що просто... Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I якісь rely on чопорні, you, Professor блядь. Fig, to Very explain well. the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Нема за що. Good luck today. Дякую, And на все remember добре. to use your field guide. It will be invaluable to you. Всіх вам And не invaluable гаразд. to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. Добре, And окей. we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Все, від'їбалась вона від нас. Що ти, старий? Живий? It's good to see you, Professor. Банк грабанули, дракона I їбанули. was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Та все Yes, нормально. sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant Профессор and очень astute witch. умная и It was проницательная right to keep ведьма. the details to Но yourself лучше for пока now. никому ничего не We don't рассказывать. know Потому что where ведьма this есть ведьма, path we've блядь. embarked upon will Вот lead. так вот, ведьма ёбана. It may require a bit more flexibility with your time than Сатанисты. she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Understood. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you Можна have the від'їбатися benefit цю of хуйню? an... Ну це просто... Why don't I show you the clever enchantment we included in the field Давай, guide's показуй. map? Я пішов. Unfold it and have a look. Заїбав. Ну. Що? Ага. Відкриваю. Що надо? Я понял все. Вибачте, друзі. Так, Левіоссо. От, мені треба Левіоссо вивчити. Ні, пішли. От так от, все. Левіоссо, це що The map is кидає, enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you.
Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious талановитого, locket. блядь. Ти For будеш, now, сука, у нього паличку focus on забрати. your Їбать ти classes гнида and стара. pay Іди attention. нахуй, блядь. Паскуда, сука. Пацан охуєвши, без, блядь, не брові, ні хуя не росте, блядь. І ти, сука, так себе ведеш, блядь. Потвора стара, сука. Ну нічого, нахуй. Я ж колись теж стану, блядь. Великим чарівником, блядь. Куди нам? Пішли. А, воно мапа. Ні, ну так прикольно, в принципі. Так все, блядь, нарисовано, тільки якесь... Що? Хто ти? Що ти? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a Є little такий distracted at the moment. Порошок Everyone thinks I'm utterly рідкий, balmy. Ленор називається. Samantha thinks I'm potty. Добавляють, щоб пахло. Це, But наверное, it's мабуть, this його painting. I never noticed it before. якась If родичка. I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Прийняв. If I have the time, I may look. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Окей, хорошо. Lumos. Oh no, дивись. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Хуяк. Це, типу, щось треба мені знайти. Люмос. Ну, коротше, мені треба йти. А воно у нас... Де? А воно у нас... Ні, не тут. Треба йти на заняття, пацани. Потому що, бля, треба вчитися. Тому що я на контракті. Стоїть все дорого. А ну стоять. Що це за хуйня? It's like the location for the painting. Да, де? Оце? Такий знайшов, да, я? Revelio. Lumos. Оп, ти поняв? Let's get you back to your frame, little moth. А, це типу мені треба оце от сюди, да? Я так розумію. Ну то да. Ну. I knew there was a connection. Вот так от. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Оп! Все, вже щось відкрили. А де Ленор наш? Ленора з'їбалася нахуй. З Ленори, да, попиздіть треба? Сказати, що ти дура йобнута, я, блядь, це розгадав за 3 секунди, нахуй. А ти вже тут, блядь, 5 років живеш, блядь, і чехли не можеш зібрати, блядь. Я все... Да, прикинь! Как? Ладно. Будемо... I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Все? The moth! I should have seen that. Ніхуя ти не помітила, ти, блядь, тупорила. Пішли. А ти що тут, бідолага, блядь? Хто ти, що ти? Що ти тут, блядь? Братуха. Lumos. Давайте хоч посвічу. Ти ригаєш тут чи що? Щось у тебе свій двіж тут. Ну ладно, пішли. Свій прикол, свої розклади, тут там, коротше, така вся тема. Revelio. Ревеліо! Отак от, треба мені 17, 1, що це таке, я не розумію. Ребеліо! Ладно, пішли. Це що, сюди мені? Ні, ніхуя не сюди. Здоров, пацани. Що у нас тут? Тут якась вінтоварня, блядь, чи самогон тут на нагоні женуть. Да, тут це дід тут якийсь, блядь. Це наш дід, мабуть, той професор Фіма. Куди ми йдемо? Чорні кожані перчатки. О, це я зараз буду модний. Тут ще й можна... Ого, ніхуя. Можна, типа, да? Ага, ну це ж є в мене ахуєнна камера, ти поняв?
Ну, ти поняв? Все диви, їбать. От як, блядь, тепер ж мені, блядь, жити, нахуй? Я хочу, блядь... Так. Снаряження, я думаю, це. Так? Ага. Так. Давай, буду сейчас модний, нахуй. Оп. Ну і що? А чого я не можу їх вдіти? Що? Уничтожить, использовать. Ну, туда. А це що? Чорні кожані перчатки. Чорні кожані перчатки превосходний. О! Отак от. Все. Я буду такий жорсткий, я буду все чорне, все жорстке, шляпу собі, наверное, нарішаю, нахуй, таку люту. Що це за хуйня? Ну так одівай. Ну. Не можу, не хочу його надівати в приміщенні, блядь. Ну в шапці я буду по-любому ходити, мені похуй. Пішли. Ребелю! Хуєліо, блядь, пішли. Опа. Ніхуя. Треба прокачати навик злому, блядь. Пішли. А він у нас, я дивлюся, не видихається взагалі, да, цей хлопець? Йому все похуй. Добрий день, здрастуйте. Це похуй, ніхуя собі, блядь. Оп. Можна побачити? Не хочеш познайомитися? Я дуже одинока людина. Мені не хочеш? Не догораз. О! Ребеліо! От котів я люблю. Навіть у таких треугольних. Тю, їбать, ну давай ще раз тебе поглажу. Оу! Іменно. Ніхуя за ти мяукаєш, блядь, їбануться, як подихаєш. Ну то... Nice to see you, my young friend. Это ти мені? Ревеліо. Дякую тобі. Так, куди мені більш бігти далі? Я так розумію, що... О, ще котейка. Кіт, не бігай. Вау! Ну, пішли. Добре. Добре, пішли. Нам сюди, да? А давай мапу відкриємо. Щось мені кажеться, що я не туди кудись, блядь, шагаю. X. Це що за хуйня? Парикмахерская, ти понял? Это що? Це, наверное, карта мира. О, воно, да? Ні, ніхуя, це що? Хоксміт. Северний Хогвартс. Це в нас що? Верхній Хоксфрід. Піт на Форді. Заборонений ліс. Получається... Північне болото. Що там у нас далі? Араншир. Якийсь. І що це у нас? Ніжній Хоксфілд. Коротше, хлопці, нам треба карта Хогвартсу. Так, саме правильно. Куди нам потрібно? А нам потрібно ось сюдишеньки. Да? Я так розумію, чи що? Давай. Вот так вот. Можна ж, да? О, такое. Куди нам? Пішли. Ні, воно мудро, конечно, пиздец. Диви, як воно нарисувалося. Молодці. Але все одно хуйня. Пішли. Нам сюди. Тут якоїсь хуйні все, блядь, щоб... Блядь. Ладно, пішли. Добрий вечір. Здоров. А що ти? В замке 142 лестниці. А мене поставили іменно сюди. Ну така у тебе робота, таке у тебе життя. Lumos. Так, це що у нас? Портрет Іліуса. На цій картині зображен юний, блядь, сирота, як я. Ну, не як я, як оця, як наш хлопчинка.
на ім'я Іліус, котрий, як відомо, спас свою деревню від армії дементорів і темного волшебника Роздіана. Визвав патронуса в виде миші. Ну дай той Бог здоров'я, дядьку. Заїбалися ці темні, блядь, волшебники. От нахуя, ти ж вдома не сидиться. Чи що? Ні, я не можу це відкрити. Мене треба прокачати щось. Ну пішли. Пішли. Радзіан іменно. А це що? Це ж носорог, правильно я розумію? Йобаний бобаний, оце, блядь, шо ви нахуй, сука, залупи, блядь, вставай! Вибачте, я не хотів. Так все у вас тут так все чопорно і модно. А це хто? Це просто якийсь... Опа, ніхуя собі. Здоров! Ревеліо. Що ти? Lumos. Нічого не канає, пішли. Ревеліо! Десцендо! А є Авада Кедавра? О! Ляп, все. Круцио. Імперіо. Еванеско. А це що? Бомбарда. Экспеллиармус. Выбивает палочки из оружия врагов. Короче, пішли. Ой, а это что? Ти бачив, що я можу исполнять? Давай башню. Їм похуй, нема тут таких в GTA. Подошов до когось там. Ой, я понял тебе. Туди краще не йти. Там якісь зелені фонтанчики. Опа! Таку шапку теж хочу. Де мені таку шапку взяти? Хуя все у вас тут все, блядь. По-багатому все. Ой, так, нам сюди. Башня захисту від темних іскусств. А, це, наверное, туалет для дівчаток, да? Ого. Сантехніки у них тут і цікаві хлопці, да? Дивіться, раз. Два. Це типу, блядь, ж так по-магічному, так, блядь. Так все необично, блядь. Ого, а це щоб все... Ого, тут у них, ти поняв? Ну так от, блядь. Ну так от, нахуй. Ладно, пішли. Ніхуй що виявиться. У дівчачому санвузлі. Клас професора Фіга. Де? Оце? Це пацаняча, да, движуха? Шо ти? Ніхуя. А у пацанів теж є така варочна? Нема у пацанів варочна, тільки у дівчат. Бачив? Нема такого. Це взагалі не пацаняче. Ні, пацаняче. Так, де професор? Оце ж ти? Ревеліо. Непонятно, якщо чесно. Непонятно взагалі. Непонятно. Де? Куди нам? Іще вище. Ого. Ну то пішли. Так. Так. Добрий вечір. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Ой, все, давайте. Починаємо. Що ми там зараз будемо вчити? Коротше, це типа ти скачав собі Гаррі Поттера продовження і все. І дивишся там, балдієш. Here. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello. А чого не I am тусуються Nettie. з різних, типа, So you are the new планів? student. Have you met Professor Ronan yet? Ні. Опа! Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, Каже вам всім everyone, пизда, please мені open your третій рік textbooks to затримують page за 517. робітну But плату. before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the
color change, and growth charms. Anyone? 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 I am afraid it is too late to study now. А я нічого не повторяв. My, Я the вообще, summer блядь. months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Отак от, все. Now let's put those textbooks to use as Будемо the blunt махатися. objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Ну, давай, погнали. Це я так типа понял, я понял тебе. Я тебе понял. Та ні. Акціо. І що це? Акіо. Акіо. Яке Акіо, якщо акціо? That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Конечно, я буду Keep at тренироваться. Я сейчас черный лес Might пойду, just ебашься. rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Каже, пішли. Діду надо 50 грам йобнуть. Ну, а ми типа сейчас проведемо. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the... Вот так, диви. Ай-я! So why don't we have our newest student start us off? Давай без базара. Тільки мені постиратися надо. А що треба робити? Very simply, cast Accio on one of the spheres. Excellent. Happens to the best of us. А що треба, що? Think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Very good. Not to worry. А що треба зробити, блядь? Я не розумію. Accio. That's it. Ну? Ну? Правильно? Так? Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Clear, clear. Ну що, пішли? Here we go. Так а я що, їбать, а чо я? А, тут типа по черзі треба. 30, 10, ага. That is how it's done. Щас, сука, я покажу. Давай. Тормози, тормози. Отак. Бачив? Excellent. Let us do this. Давай. Паскуда, сука. Ну щас я теж. Дід, відійди, ніхуя не бачу. Давай. Оп. Бачила? Nicely done. Конечно, nicely done. І що тут? На 30-очку, да? There we go. Ну давай. Оп. Оп. Все не пелтик. A perfect score. Remarkable. Та нормально, нормально все. Павло, победитель поля призывателя. Вот так вот.
Вот так вот. Let us make this a bit more interesting, shall we? І що тепер? А, на свай. I think we are well Hit past not swine. interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Here we go! Ну давай. Молодець. Оп. Оп. На пелтик опять, да? Вот такое. Let us see this. Давай. Оп. That is how it's done. Да я тебя понял. А, сейчас упадет, да? А, сука. Don't lose your composure. Сука, рот свой закрыт, нахуй. Скотина, ёбаная. Блять. Ну ничего. There we go. Зараз їбанемо. Accio. Ація. Ёбаний бобаний. Та я те саме, я іди нахуй. Нацай онай, победитель. Я дав їй програти, тому що дівчинка ще... Very good, both of you. Well done. Да. Все гаразд, все так і повинно було бути. 1-1, типа победила дружба, вся хуйня. Що це? Що це за хуйня, якщо чесно. Class is dismissed. Gather things on the way out. One back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. I lost the stride. I don't easy to pay a case. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Thank you. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Новый country, новая страна. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But Bigger than Hogwarts. Коротше, вона каже, що вона з Угади, що там в Угаді така школа, що цей Хогвартс, блядь, нахуй рядом не валявся. А магія там така ж? This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. You can cast spells without a wand? Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Короче, каже, що я можу без палочки хуярить, а ви, блядь, тут ёбнуті. Ну все, спасибо, давай. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Ugadu. Hogwarts. I missed I think for Professor Ronan Ugadu. wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Що ви мене хочете? You can use Accio on humans, if you're so inclined. If you would. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. Це типа эти хуйові слізеринці. Так, ладно, пішли. Що тебе надо, блядь, старий нахуй? У мене нема, блядь, You wanted to грошей. speak with me, Professor? I did.
I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Добро, плюс. Розкажеш потім, дід. А ти хто? After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. Йобнутий, професор у вас. Так, що Hello. там? How's day coming along? Хто ти? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. Поняв. Дякую. I've been fortunate. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Коротше, непонятно, ніхуя. Давай, пішли. Пішли виповнять квести. Так, щось де, що, який хуя, саме головне. Werewolves, where were you? Так, а як? In the Goblin Rebellion of А це що це таке? 1752. Хто це? The Minister for Magic Ah, was thought so. Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! Пивз. I won't say my goodbyes. I Опа, shall cheer тихо, for the boy веселуха. who says you're А, telling кстати, lies. да, в этом, в книжці ж був Півз. Я його читав, маленький був чи маленький? О, кот, іди сюди. Кот. Так. Кішечку треба вгладити. Для цього вони і створені. О. Так, а що ж мені далі робити, а? Я ніхуя не можу поняти. Так. Що нам далі треба робити? Далі нам треба робити... Ну, давай, пішли. Як там? Куди там? Ні, ніфіга, треба... обходити. Пішли. Хуяк. Бачив? Паркур, нахуй. А. Оп. І ще нижче. Ну, пішли. Оп. Та ладно, нормально. Привчику. Так, а що, можна випити щось? О, дякую. Чайочку можна бахнути, да? Та, тема. Пішли. Не школа, а просто... You can't imagine how inconvenient travel was. Добрий день. Заходимо. Заходимо. Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? Levioso! Levitation charm. Levitation! A surprised Заколебало opponent is a слово. weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the Работа value of невыразимцем... simplicity, Что работа? Не кем, блядь? especially in the heat of battle. Ким, невыразимцем. Я зрозуміла, що самі прості чари Starting with можуть something small. крайні бить корисними. Ой, поїхали. Оп. Левіосо. Левіоса. Поїхали. А чого вони це на 5-му курсі вчив? Там же Гаррі Поттері вроді вони там, блядь, на 2-му курсі це вчили. А то і на 1-му, Let's try по-моєму. something a little larger.
Бабка стара нахуй. Єлі років так 700, мабуть. Що. Диви, єлі, бля, шкандибає. Ну, жива при своєму розумі, це саме головне. Бути при своєму розумі, в такому поважному возрасті. Молодець, бабуля. Дай Бог здоров'я. Let us begin with the basic А cast. що? Ага. Шикс. See how the dummy deflected your cast? Бачив. This time, cast Levioso first, then the basic Ага, cast. давай. Remember. Good. Well Бачив. done. Бачив, що я сповнив. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Махатися з цим бакланом треба буде. Ну давай. I know. This can't be your first duel. Let's just say I'm a quick learner. There you go. Та я такий жостик, що ти вообще, блядь. Ну, давай. Опа. Так я вже виграв, я його скинув нахуй з поля. Все, ти поняв? Раз на раз. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Та ти що, да? Може ще її бососину тебе розбити, нахуй. Вона бров тільки I нема. put you on the Так spot, вийшло. and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. Дякую. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, Capable. and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Та замаслаємо Grindelows всіх. entirely. Темних, Understood, блядь, Professor. чарівників, So, йобаних I'd гоблінів, advise you to keep блядь. practicing Хуйоблінів, whenever всім you пизда. can. Всім тупо пизда. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Вони йобнуться, нахуй. Again, well Да. done today. I Павло shall reach out Біндеренко, soon ніхуя with собі, additional блядь. assignments. Приїхав. У Хогвартс житися, блядь. All right. Повнено. That's Все? enough spectacle for one day. Нахуй, Class is ну, dismissed. що, ну, нахуя вони треба? Nice Що work. ти? Що там? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Perhaps. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. А оце You було know, нечесно. You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Добре. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Так от. Whether it's joining a secret dueling club, Порушати or правила. sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer Коротше, luck підписав на мене на or якусь хуйню actual skill. і хоче, щоб я з ним Look for махався Luke там. and Brattleby near the clock tower Добре, entrance. плюс, пішли. Till next Все? time. Да, давай. А ти хто? З тебе треба базарити? I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Та ладно, там я бої замаслав би. Ну що, все? Куди нам тепер? Ага. Нам треба з Люканом Шумзі. Люканом. Люканг. Люканг Шумзі. Де? Нахуй мені треба, блядь? Нема, да, більше завдань? Взагалі нема. Ну пішли з ним балакати, що? Ну а як? Де він? Ага, нам сюди. Оп! А! Люкан Шумзі. Це, виходить, мене дві ленти, да, було і все?
І типу на сьогодні я вільний. Так. Оце, блядь, розклад, і я розумію. А, мені ж треба вийти. Come from the toilet bowl where he said I could swim. As long as we're only Ніхуя не можу поняти, хлопці, дівчатки. Ставте лайки.